Магніти, монети, батарейки та навіть виделки. Що ковтають діти, а лікарям доводиться діставати. Оця штучка цвяхи з бронхів, от зернико, це з бронхів. Магніти, досить небезпечно. Василь Білокопитний працює у дитячій міській лікарні з 2007 року. На його практиці випадків потрапляння сторонніх предметів у дихальні шляхи або шлунково-кишковий тракт серед дітей чимало. Дівчинка вже досить такого великого віку, скажімо, після 15 років, вона худала, скажімо так. Ну і сама приготувала піцу батькам і собі. Ну і з'їла на один лишній кусочок і вирішила викликати рвотний рефлекс. Так викликала рвоту, що ковтальним таким ковточком вона проковтнула цю вилку в шлунок. Ситуаціями, коли ковтають сторонні предмети, до лікарні звертається від 25 до 40 пацієнтів щороку. Буває, батьки навіть не здогадуються, що дитина проковтнула якусь річ. Дитину лікували з приводу обструктивного бронхіта довгий час. Оця штучка, отака. А вона сиділа собі в гортані, в підскладковому просторі, за голосовими зв'язочками, і викликала подразнення, набряк, кашель. Дуже часто діти приходять уже в такому стані, коли вже проходить певний період часу. Батьки побачили, що був якийсь епізод там аспірації, це все більш-менш по тому перейшло в таку фазу спокою, аж потім з'являється кашель, звертаються до сімейних лікарів. На жаль, хочу сказати, що і сімейні лікарі не всі і не зразу розбираються в даному питанні. Василь Білокопитний зазначає, при найменшій підозрі необхідно звернутися за консультацією до ендоскопіста. Це колечко, там спасій, сохрані, яке застрягло і досить так неприємно застрягло, коли була ймовірність, коли ти її доставав, перфорацію перфорнути, тобто продірявити стравохід. Але потихеньку. І додає, батькам варто слідкувати не лише за дрібними предметами, а й хімію в помешканні. Адже від неї діти можуть отримати важкі опіки внутрішніх органів. Пацієнти свою вдячність зображують на малюнках, які доповнюють творчу виставку дитячої лікарні. Олена Кричко, Діана Чігак, чернівецький репортер, телеканал Сі4.